Нині загальний борг водоканалу перед обленерго становить близько 80 мільйонів гривень. енергетики вимагають терміново розрахуватися за спожите світло і сплатити хоча б половину суми, оскільки днями повинні заплатити енергоринку за спожиту електрику водоканалом. Однак цю проблему ніхто не намагається вирішувати. Саме страшніше навіть не те, що заборгованість є, а саме страшніше вже те, що її навіть не намагаються вирішувати. Якщо ще там десь літом. Були якісь потуги і спроби ситуацію вирішити, то зараз, крім пошуку зовнішніх ворогів, крім пошуку якихось міфічних там е персонажів, ніяких кроків. Не робиться енергетики кажуть, якщо вони не розрахуються з енергоринком, то ці гроші примусово стягнуть з них. Наразі обленерго вже несе величезні збитки через заборгованість водоканалу. Комунальники неодноразово виправдовувалися низькими тарифами на воду. Їх підвищили на 34% на водопостачання і не 77% на водовідведення. Однак, результату нуль. Тариф був для Чернівчан здешевлений і частину покривала держава. І ми ці кошти отримали. Зараз що зробив водоканал? Він підняв тарифи. Ці кошти, які компенсувала держава, зараз лягли на плечі простих чернівчан. Гроші живі почав отримувати водоканал. І звісно, що для чого я мог за електроенергію? Лише цього року борг за спожиту електроенергію водоканалом 17 мільйонів, вісім з яких буде закрито взаємозаліком. Енергетики обурюються, оскільки тристороння угода, яка була укладена між керівниками комунальних підприємств та місцевою владою, не виконується. Місто категорично усунулося від цієї. Проблеми. Адміністрація у нас зараз ну, немає очільника області. І скажіть, що нам робити, якщо навмисно напружується ситуація, я вже бачу, що це напевно вигідно окремим заступникам це робити. Ну тоді вже хай це буде в їхній совісті. Обленерго вже вдавалося до радикальних кроків. Тоді, коли ми відключили воду, 2 мільйона гривень. Калининський ринок заплатив мільйон, той що він обіцяв, і на наступний місяць 2 мільйона гривень було заплачено. Тобто фактично раз було виконано. Але це якими методами? Значить, це ще раз підтверджує, що треба кожний місяць відключати, і тоді будуть з'являтися кошти. Наразі обленерго відключило світло або відділу водоканалу на розі проспекту Незалежності та вулиці Головної. У разі несплати боргу водоканалом, місто може залишитись без води З завтрашнього дня. Якщо не буде домовленості, ми. Проведемо прес-конференцію і після 11-12 години вже почнемо обмеження. Наталя Гатеш, Микола Остав, Чернівецький промінь.